Слава Україні! Ставте уподобайку, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Літаки дальнього радіолокаційного виявлення стали необхідною частиною повітряних сил НАТО, які використовують передусім для виявлення повітряних цілей біля кордонів Альянсу та для координації повітряних сил держав, що є членами НАТО. Літаки – центри. В українському вимовленні центрі це стратегічний військовий літак дальнього радіолокаційного виявлення, розроблений компанією Боїнг на базі пасажирського літака Боїнг 707 Перший політ відбувся 31 жовтня 1975 року, і до завершення серійного виробництва в 1992 році було побудовано 68 літаків різних модифікацій. На даний момент сили раннього виявлення НАТО володіють 17 літаками і триа, які були замовлені у США. ці Літаки розподілені між трьома ескадрильями на ключових аеродромах залежно від геополітичної ситуації. Локації включають аеродроми Гайленкірхен, Німеччина, Коня, Туреччина, Привезаакціон, Греція, Трапані Біргі, Італія та Орланді, Норвегія, останній з яких є центром управління силами північ. Літаки 3А створений на основі цивільного Boeing 707 320 b і оснащений радіолокаційною поворотною антеною an apy 1-2 та відповідним обладнанням для операторів комплексу. Радіолокаційний комплекс дозволяє виявляти повітряні цілі на відстані понад 400 км та наземні на відстані до 200 км, забезпечуючи можливість використання літака для раннього попередження, координації та управління союзними літаками. У Франції на озброєнні чотирьох літаки і три Ф, що обслуговуються трьома ескадрильями та підпорядковані 36-му крилу повітряного контролю та спостереження на авіабазі «Аворт».